Я вітаю усіх, хто щойно долучився до парламентського ефіру. Ми готові обговорювати пріоритети парламентської роботи у нашій студії. Народний депутат України Вікторія Войціцька. Пані Вікторія, доброго дня. Вітаю вас, вітаю глядачів. Отже, пані Вікторія, хочеться обговорити максимум з того, що ми чуємо з сесійної зали. Дозвольте почати з подій резонансної. Вже кілька днів вона хвилює як і громадськість, так і політикум. Я маю на увазі трагічну загибель 5-річного хлопчика. От, власне, у Верховній Раді вимагали звіту керівників правоохоронних органів. Власне, чи підтримуєте ви ці вимоги і чи потребується ситуація подальшої політичної відповідальності? Перш за все, знаєте, це трагедія. Це реальна трагедія, яка чіпляє мене як маму, просто звичайну людину. Адже передати той жах, через який проходять батьки, рідні дитинки, яка загинула, ну це нікому не побажаєш. І тільки можна висловити щирі співчуття людям. І, напевно, треба сказати вибачте. Вибачте, будь ласка, нас за те, що ми не змогли зробити того, що потребує суспільство від нас, від Верховної Ради, в тому числі, для того, щоб таких випадків ніколи не було. А це насправді трагічна історія, яка демонструє нам, говорить тільки про одне, про те, що всі заяви про так звану реформу поліції, як були заявами, так і залишаються. Ця страшна трагедія, втрата життя хлопчика, вона насправді має стати, знаєте, таким основною взагалі темою для всіх політиків сьогодні, чому і не тільки для політиків, а для суспільства, які має вимагати справжніх змін, справжніх реформ, як би це слово не звучало, але ми не маємо права допустити такої трагедії взагалі ніколи. Не можемо ми, звичайні люди, ходити по вулицях, відпускати власне дітей на подвір'я з відчуттям страху, що з ними може щось статися, і що представники правоохоронних органів, які мали б захищати нас і наших дітей, вони їх вбивають. Вбивають через свою халатність, вбивають через свою дурість, вбивають через те, що вони відчувають абсолютно безкарність. І чому я вважаю особисто, що обов'язково мають прийти в Раду і перед всіма українцями звітувати і розказати представники, очільники сьогоднішнього і міністерства, і ті керівники, які відповідали, несуть відповідальність. Вони несуть відповідальність за дії своїх співробітників перед суспільством. Адже зараз залишається дуже багато питань, відповіді на які ми не чуємо. Ми не чуємо відповіді на питання про те, так, як це так могло статися, що спочатку кваліфікували цю всю справу як випадок, нещасний випадок, де дитина начебто впала і об каміння собі в травму нанесла. Тобто вже є ознаки того, що оперативна група, напевно, намагалася прикрити реальний злочин. Або хай нам тоді розкажуть, чому вони таким чином діяли, з якого це вони дідько, вибачте за мою нецензурну лексику, в якійсь там ступені могли зробити такий висновок. Де є зброя, з якої стріляли? Бо знайшли гільзи, а ми не знаємо, кому ж належала ця зброя. Ми не можемо зрозуміти, я персонально, як ті люди, які були звільнені, поновилися, як люди, які не мають відповідної освіти, можуть працювати в правоохоронних органах. А ключове, я хочу почути, я думаю, що кожен українець хоче почути, що буде зроблено сьогоднішнім очільником міністерства і його підлеглими, щоб такого випадку ніколи більше не сталося. Щоб такої трагедії вона ніколи більше не повторилася. Пані Вікторія, дійсно, запитань більше, ніж відповідей. І от цікаво, що ми живемо у парламентсько-президентській республіці, а парламент, який має контрольну функцію, він не має важелів впливу і навіть тих важелів, щоб змусити керівників цих органів прийти до парламенту. Наразі у порядку денному ви розглядаєте законопроект про тимчасові слідчі комісії. Оцей інструмент, він би допоміг би у цій конкретній ситуації?
Те, що тимчасові слідчі комісії представляли собою як ідея, інструмент для того, щоб дійсно парламент зміг контролювати в тому числі і виконавчу владу, контролювати в тому числі і дії або бездіяльність наших правоохоронних органів, нікого не виникає сумніву. Насправді у нас є дуже хороший приклад відповідних комісій, як вони працюють в інших країнах, в тому числі, до речі, в Сполучених Штатах, де на такі засідання, коли приходять представники тих, кого викликають, то вони складають присягу, да? Їх свідчення є на рівні свідчення в суді. І сьогодні дійсно парламент позбавлений можливості примушувати тих, хто має прийти на такі засідання, прийти. Нема можливості примусити цих людей надати інформацію в повному обсязі і документи ті ж самі, які там вимагаються. Тому те, що такий інструмент контролю, як тимчасові слідчі комісії, реальний інструмент, має бути впроваджений, це, безумовно, той крок, на який чекає парламент, і, можливо, там частково чекає суспільство, просто суспільство ще не зовсім розуміє, а як що це дасть, насправді це дасть. Пані Вікторія, у нинішній політичній ситуації цей закон буде ухвалений? Я переконана, що завтра, я думаю, ми сьогодні ще будемо працювати над поправками. І я переконана, що якщо у моїх колег вистачить клепки в голові і розуміння важливості цього питання, вони прийдуть завтра і проголосують. Вони прийдуть завтра і нададуть і сьогоднішньому, і наступному парламенту, і наступним парламентам таку можливість. Адже дуже от простий приклад, та ж сама формула «Роттердам плюс», славна звісна корупційна схема, через яку категорично і системно недофінансовується державна компанія «Енергоатом», яка не може реалізувати свої, в тому числі, соціальні обіцянки, які вони давали, коли будували ті чи інші блоки атомних електростанцій, от, наприклад, в місті Вараші, Рівненська область, де сьогодні ми розуміємо, що є величезна потреба в будівництві ще одної школи. Дітям нема куди йти навчатися. Її мали побудувати за рахунок грошей Рівненської атомної електростанції. Але, на жаль, держава фінансувала і продовжує фінансувати приватний бізнес Ахметова і недофінансовувати «Енергоатома». Страждають звичайні люди. Так от, якщо б ми мали б такий інструмент, як тимчасові слідчі комісії, які б примушували сьогоднішніх очільників енергетичного регулятора приходити звітувати і пояснювати, чому вони надають 40 мільярдів Ахметову і недофінансовують наші школи, соціальні об'єкти в тих містах, де знаходяться атомні електростанції. Чому заробляє приватний власник, а при цьому в державній компанії люди не можуть отримувати гідні зарплати. І от якщо б у нас був би цей інструмент, вже сьогодні би ми б мали б результати, розуміли, що треба зробити, і, можливо, когось і покарати за таку недолугу політику, яка явно йде в інтересах приватних власників і шкодить всій державі, державному підприємству «Енергоатом» і конкретним людям, які, наприклад, живуть в місті Вараш. Пані Вікторія, ви вже зачепили питання енергетики. Я нагадаю глядачам, що ви є секретарем профільного парламентського комітету. І от, звісно, хочемо вас запитати про той ажіотаж, який склався навколо вступу у дію закону про ринок електричної енергії. Що взагалі все це означає? Можете пояснити нашим глядачам, чому така ситуація виникла? Адже давно ж було відомо, що закон вступить у дію. Ну і, власне, як виходити з цієї ситуації? Чи дійсно вона така загрозлива? Дійсно, закон був прийнятий про ринок електроенергії ще в 2017 році. І він передбачав, що з липня 2019 року буде відкритий повністю ринок, буде усунене державне регулювання цін на електроенергію, і сам ринок попит і пропозиція будуть формувати вже ту ціну, яку споживач буде платити. Тільки у нас, як завжди, хороші можливі ідеї, а з реалізацією, як завжди, проблеми. Тобто, сама Верховна Рада створила таке законодавче поле, щоб імплементувати цю ідею, тому що коли у вас є прозорий ринок, коли у вас є можливість обирати собі постачальника електроенергію, а я кажу перш за все про непобутових споживачів. А непобутові споживачі – це в тому числі, до речі, і школи, і садочки, і медичні заклади, місцеві там комунальні підприємства, а не залежність від одного монополіста, який диктує відповідну ціну. Так от, ідея начебто була правильна, але з реалізацією йде пробуксовка з боку і Кабінету міністрів, і НКРЕКП енергетичного регулятора. І взагалі в них різні бачення, наприклад, стосовно того, а хто
враховуючи, що ціну для населення не будуть піднімати найближчим часом, хто буде компенсовувати різницю між ринковою ціною і ціною для населення? Сьогодні, за рішенням регулятора, попереднім їх проєктом, знову всі збитки на Енергоатом, державну компанію, а надприбутки, тобто вільні ціни, будуть для компанії ДТЕК, приватного власника. Ми бачимо несправедливість. До чого може призвести, якщо ринок відпустять от з 1 липня? Це до росту цін на електроенергію для непобутових споживачів. Тобто не для населення, а для, як вже я перелічила, комунальних підприємств, освітніх закладів і нашої промисловості, яка і так зараз ледве-ледве дихає через те, що у нас ціни насправді на електроенергію дуже великі. Пані Вікторі, але якщо сьогодні Роттердам плюс, то завтра може бути Роттердам плюс. Як вирішити ситуацію? Я дуже сподіваюся, що завтра буде проголосовано включення в порядок денний і за основу в цілому за наш законопроект, який перенесе впровадження ринку на 3 місяці. Тому що насправді цього буде ми достатньо, не або це підготовчий. Я вважаю, що уряд має взяти повну відповідальність і зробити всі кроки для того, щоб він запрацював через 3 місяці тільки на таких умовах, які не призведуть до такого цінового шоку, який може статися, якщо сьогодні ми не виправимо ситуацію. Будемо сподіватися на реакцію сесійної зали. Дякую вам за те, що завітали до нашої студії. Вікторія Войціцька, народний депутат України, була гостею парламентської студії. Дякую за увагу.